Журналісти телеканалу NewsOn розпочали інформаційну кампанію щодо утисків свободи слова в Україні. Із закликом захистити ЗМІ від зовнішнього впливу медійники звернулися до посольства Франції. Диппредставництво повідомили про факти втручання у роботу журналістів, зокрема і наміри Нацради із питання телебачення та радіомовлення відкликати ліцензію телеканалу NewsOn. Такі дії регулятора мовник розцінює як політичний тиск. Ми хочемо, аби світ подивився на те, які політичні утиски стаються з нашими телеканалами, зокрема, прояви фізичного насильства, безкарного насильства з боку радикальних груп. Є десятки кримінальних проваджень, які так до кінця і не розслідувані, не було жодного вироку з приводу нападів на журналістів. Продовжуватиме цю боротьбу. Ми в законний спосіб будемо боротися з таким от незаконним свавіллям, зокрема, і за боку медійного регулятора.